Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 червня. Сьогодні у випуску. Сесійний день. Міський голова – некорупціонер, червоно-чорні стяги і новий почесний громадянин Сум. Ремонт дороги Суми-Миропілля. На виконання робіт виділили більше 40 мільйонів гривень. Прихована реклама. У Сумах розмальовують будинки, пропагуючи наркотики. Відчуває тиск, але з обраного курсу сходити не збирається. Олександр Лисенко прокоментував рішення апеляційного суду, яким міський голова визнається невинним у вчиненні адмінправопорушення, пов'язаного з корупцією. По-перше, я хотів би сказати, що дане рішення свідчить про те, що сумський міський голова Олександр Лисенко не скоїв адміністративного правопорушення. По-друге, я хочу сказати, що Сумський апеляційний суд є незалежною структурою, яка не піддається жодному впливу. Третє, я хотів би сказати про те, що сьогодні, мабуть, вже почалася передвиборча кампанія. Я відчуваю, як представник, в зв'язку з тим, що я не є представником жодної громадської організації або політичної сили, яка є провладною, я відчуваю тиск на себе особисто і на свою команду. Міський голова зазначає, не боїться спроб опонентів вплинути на нього та його команду. Також не збирається брати участі у жодних виборах, окрім місцевих, і має твердий намір працювати за обраним курсом. Наш курс, який ми обрали для себе, це служити нашим сумчанам, на благо наших сумчан, наших містян, ми не змінимо. Ми і далі будемо ремонтувати школи, лікарні, ми і далі будемо ремонтувати дороги, ми і далі будемо приділяти величезну увагу соціальному захисту всіх верств населення, які потребують цього. І ми будемо далі чути кожного сумчанина і робити те, що вони хочуть. Нагадаємо, минулого року Олександр Лисенко проголосував за рішення підвищити собі граничний розмір премії. У квітні 2018-го Зарічний районний суд міста Суми виніс постанову, згідно якої Олександра Лисенка визнали винним в адмінправопорушенні без притягнення до відповідальності через сплив строку давності. 19 червня апеляційний суд цю постанову скасував. Поряд із синьо-жовтими державними прапорами у Сумах майорітимуть червоно-чорні стяги. Щоправда, лише у пам'ятні дні. Таке рішення прийняли на сесії депутати міської ради. Окрім цього, проголосували за виділення землі атовцям, присвоїли звання почесного громадянина Сум Володимиру Деркачу та звернулися до керівництва країни щодо звільнення Сенцова та інших політв'язнів російських тюрем. На початку сесії депутат Євген Скарбагацький просить надати слово учасникам АТО. Вони обурені тим, що земельна комісія зняла з порядку денного важливе для бійців питання стосовно 30 земельних ділянок на Козацькому проспекті. Рішення номер 78 виноситься стосовно погодження надати дозвіл на розроблення технічної документації учасникам АТО. Зараз знімається комісією, депутатською комісією це питання. Я не розумію, у нас що депутатська комісія має якісь питання до учасників АТО. Як добре все пройшло стосовно вирішення питання на Васильовці? В чому питання? В ціні може комусь, або комусь грошей захотілося? Голова земельної комісії пояснює, знайшлися дві заявки, які були подані раніше, і нині виникла потреба вивчити питання разом із радою учасників АТО. Так, насправді, комісія проголосувала про відкладення цього питання і зняття його з сесії. Ну, ніхто не відмовляв нікому. Просто, щоб розібратися в ситуації, щоб не було конфлікту. Депутати думають над тим, як вирішити питання. Ветерани АТО чекають на результат. Надійшла пропозиція зараз розглянути дане питання у зв'язку з важливістю щодо його прийняття і присутністю самих ініціаторів і тих, хто захищає їхні інтереси. І нас з вами. Таке спільне консолідоване рішення. 36 голосів за. Бійці отримують довгоочікуваний дозвіл на розробку технічної документації. Щоправда, розходитись не поспішають. Вимагають, аби депутати зняли з посади голову земельної комісії. Я знаю, що на прошлому засіданні пленарному БПП підняла питання стосовно виведення Степченка, а на нього міста Галаєва. Я прошу це питання підняти і замінити цю особу. Я вважаю, що це питання виключно депутатського корпусу. Давайте зберемося окремо депутатами фракцій, міський голова, секретар міської ради, можливо, представників АТО запросимо. Та поза з пленарним засіданням вирішимо, яке у нас має бути правління в земельній депутатській комісії. Це буде виважене депутатське рішення всього депутатського корпусу. АТОвці залишають зал, а депутати зачитують свої звернення.
прошу Сумського міського голову на початку сесії ради в присутності представників засобів масової інформації проінформувати мешканців міста щодо ходу встановлення роторних лічильників для обліку побутового газу. Ольга Фірсова просить надати слово сумчанину, який 2 роки виборює право використовувати роторні лічильники. Нині він має судові рішення, але немає газу. И получается, я пришел к вам за помощью, потому что ну, мне уже, я уже не знаю, что мне делать. Мы без газа как сидели, так и сидим. В суде было доказано о том, что никакого самовильного отключения, как Сумгаз там расписывал, никаких нарушений нету с нашей стороны. То есть все было сделано законно. Суть запита зрозуміла. Щодо встановлення, можливості встановлення роторних лічильників раз для всіх. І друге, щодо включення газу даного заявнику, тому що це ситуація так не можна залишати її без розгляду. Григорій Іванович, Олег Володимирович, будь ласка. Зараз просто подивіться всі матеріали, і які потрібно звернення, що значить відключили газ. Як це так? Обранці приступають до розгляду питань порядку денного, голосують за виділення земельних ділянок учасникам АТО. Потім звертаються до центральних органів влади стосовно звільнення Олега Сенцова та інших українських політв'язнів. Наступним рішенням депутати надають статус почесного громадянина Сум Володимиру Деркачу, засновнику фестивалю «Сурми України». Перерва знадобилася обранцям для того, аби узгодити використання бойового червоно-чорного прапору на території міста. В попередніх проєктах рішення він мав назву «Революційний прапор організації українських націоналістів». Запропонували, щоб ініціатори були всі фракції, ну я так розумію, окрім опозиційного блоку, так? Ігор Олександрович, вас ініціатори включаємо? Так, після слів ви що здуріли? Друзі, шановні, я ставлю на голосування даний проєкт рішення. Очільник фракції опозиційного блоку звертається до колег перед тим, як вони почнуть голосувати. Я не розумію те, як ми, потомки ковпаківців, потомки ветеранів Великої Вітчизняної війни, будемо зараз голосувати і підтримувати цей прапор. І тому я звертаюся до депутатів, у яких є ще хоч капля совісті, не підтримувати цей проєкт рішення, тому що він тільки розколє. 24 голоси за, рішення прийнято. Тепер комунальні установи міста мають у пам'ятні дні вивішувати поряд із державним прапором бойовий червоно-чорний. Так само рекомендують робити виконавчим органам влади, об'єднанням громадян, підприємствам, установам та організаціям. Решту питань порядку денного, а це зміни до міських програм, надання в користування та оренду земельних ділянок і дозволів на розробку проєктів землеустрою, депутати розглядали до вечора. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. На дорозі державного значення Суми-Моропілля – довгоочікуваний ремонт. На виконання робіт виділили більше 40 мільйонів гривень. Половина з них – кошти місцевих підприємств, які виступили з ініціативою оновлювати шляхи спільними зусиллями. Подробиці у сюжеті. Від Моропілля до Сум – 30 кілометрів. Сотні жителів щодня їздять до обласного центру на роботу. Дорога супер! Супер, взагалі невозможно їхати. Взагалі така дорога, да, що вже. 60 мільйонів. Коли вже зроблять? Деякі ділянки дороги розбиті вщент, автівки рухаються максимально обережно і повільно. Я останній раз тут був 2 роки назад. От дорога була гораздо краще. А зараз ми їхали, от просто ужас. Ми планували до Мирополя добратися за 20 хвилин, їхали ровно 50 хвилин. Незабаром ситуація зміниться, обіцяють посадовці. Підрядні організації вже працюють на дорозі. Виділено більше 40 мільйонів гривень. 30 мільйонів – це наш бюджет, і до 16-20 мільйонів – це величезна сума, зібрали саме виробники, отут фермери, керівники сільгосподарських підприємств. Станом дороги державного значення в обласній раді перейнялися рік тому. За цей час вдалося напрацювати рішення – спільне фінансування з боку місцевих підприємців і бюджету. Ми обговорили всю цю ситуацію із своїми підприємцями. Микола Петрович Калініченко вийшов ініціатором, і він вже там, по-моєму, до 6 мільйонів. До 6 мільйонів виклав коштів на будівництво дороги. Ну, вибачте, як кажуть, їхали б сюди люди, але дороги, в принципі, немає. На інших ділянках коштом обласного бюджету проведуть середньопоточний ремонт. Я дякую всім підприємствам, які пішли на співфінансування і вирішили зробити цю дорогу. Я для жителів
Миропільської громади вважає, що це дорога житті. Ну давайте так, тому що зв'язь тільки у вас є з зовнішнім міром через цю дорогу, іншої дороги у вас немає. До фінансування робіт долучилось більше 10 місцевих підприємців. Кошти виділяли пропорційно кількості оброблюваних земель. На 1000 гектарів – 1 мільйон гривень. Я виділив 8 мільйонів особистих коштів, особисто, для того, і заключив договір з Вігерою, щоб зробити 1,3 кілометри настоящу дорогу. Перевну карту директора дорог, ось яку він мені особисто вручив. Мої 1,3 кілометри від Рибицького моста в сторону Запсілля. На зустріч об'явлений тендер, сказав голова обласної ради до кінця червня Іваном Петровичем, від Миропільського моста в сторону Великої Рибиці 1 кілометр 523 метри. І залишається 800 метрів, це в лісі. Да, ми проведемо ямковий ремонт і поки стоп здесь. Друга сторона, від Груновки до Бариловки, якщо знімаєте ось карта ця, від Груновки до Бариловки. Тут 3 кілометри 350 метрів, настоящу дорогу теж будемо будувати. І від города, від кладбища города Сум до Липняка 1150 метрів. Обласна влада закликає будівельну компанію «Федорченко», яка перевозить і використовує пісок з місцевого кар'єру, та обласне управління лісового господарства виділити кошти на дорогу. Відповідь обіцяють дати за тиждень. Я, як голова ради, я буду робити все, щоб дійсно дорога була зроблена і зроблена качественно і надлежащим образом і в самий короткий срок. Тому що зараз проходить тендер, я лично буду контролювати вместе з Николаем Яковлевичем Березіним. Він відповідальний за це діло від обласної ради. А повірте мені, ми це діло доведемо до логічного завершення. Першочергово виділяти кошти на ремонт доріг обіцяють усім громадам, які, не чекаючи допомоги держави, розвивають інфраструктуру у силу власних можливостей. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. 52 мільйони гривень отримало минулого року КП «Електроавтотранс» із міського бюджету Сум. Куди пішли ці кошти і в якому стані нині перебуває комунальне підприємство, дізнавалися члени транспортної депутатської комісії. Біля КП «Електроавтотранс» збираються члени постійної депутатської комісії міської ради з питань транспорту. Щоправда, не всі. Кворуму для початку виїзного засідання немає, але депутатам все ж влаштовують екскурсію комунальним підприємством. Його керівник Віталій Однорог демонструє відремонтовані майстерні, душову та інші приміщення. Це за власні кошти, які ми заробили. Все, що я показую, це ми робили за кошти підприємства. Ні копійки ми не брали з міського бюджету. Члени комісії заглядають до інших кімнат. Говорять, якщо тут і був ремонт, то дуже давно. А ви що зробили? А тут показується. Ви бачите здвіги в іншу сторону, ну, по-чесному так. Ну, здвіги, ну як, так потихоньку зробиться. Да. Оглядають обранці і автопарк підприємства. Увагу привертають червоні автобуси під парканом. З минулого року на маршрути вони не виходять і мають занедбаний вигляд. Громада міста Суми виділяє колосальні кошти для КП «Електротранс» місті з депутатами. Нові автобуси експлуатують, а старі ставлять під забор, як непотрібний хлам. По планам, із цих не дуже хорошим стані красних автобусів, два ми відновимо, я думаю, що до осені два ми оживимо, літ на 5, як мінімум, продлимо срок експлуатації. За 52 мільйони гривень, які комунальне підприємство отримало з міського бюджету минулого року, можна було зробити значно більше, зазначають деякі члени комісії. Керівник «Електроавтотрансу» з цим не погоджується. Що входить в ці 52 мільйони? Зарплатний фонд – 4 мільйони, електроенергія – 1,5 мільйона, це 5,5 мільйонів, і мільйон – заправка автомобілів – 6,5 мільйонів. Плюс полмільйона, десь дополнительні налоги – 7 мільйонів прямих затрат в місяць. 7 мільйонів умножаємо на 12 місяців – 84 мільйона – це прямі затрати підприємства, від яких нікуди не уйдеш. Валерія Заїку такий звіт не задовольняє. Хоче знати, куди пішла кожна копійка бюджетних коштів. На комісія піднімає питання, хай директор надасть інформацію достовірну, що стосується використання 52 мільйонів за 2017 рік. Куди вони пішли? І ці кошти розподілялися особисто директором, чи колегіальне було рішення, куди кошти ці виділити? І хто приймав участь у тендерах? Як проводились тендера, як освоювались кошти. Я вважаю, директор використовує кошти, нераціональні кошти громади міста Суми. Разом із депутатами на підприємстві побував голова громадської ради міськради з питань транспорту.
Зазначає, інформації, яка його цікавила, знову не отримав. Нагадує й про те, що відповідей свого часу не отримала тимчасова контрольна депутатська комісія міськради. Незважаючи на те, що тут демонструється, це по суті сама звичайна показуха. От по суті, співпраці немає ні з громадськістю, і я підкреслюю, немає співпраці навіть з депутатським корпусом. І по суті, сьогодні підприємство керується одноособово міським головою, а не депутатським корпусом, який не має жодного впливу на це підприємство. На мою думку, кошти виділяються сюди величезні, вони використовуються абсолютно неефективно. Детальну інформацію від керівництва «Електроавтотрансу» члени транспортної комісії розраховують почути під час засідання, яке має відбутися за тиждень. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Прихована реклама. У Сумах розмальовують будинки, пропагуючи наркотики. Міська влада разом із правоохоронцями об'єднали зусилля та розпочали боротьбу із подібними графіті. Про заходи, які вживають, говорили під час брифінгу. Детальніше дивіться далі. Солі, спайси, гриби з посиланням на сайти. Надписи заполонили місто. Оголошення можна побачити на житлових будинках, стінах шкіл, університетів та на зупинках громадського транспорту. На перший погляд це нагадує звичайне графіті, але насправді це реклама наркотиків. Тож правоохоронці, громадськість та влада об'єднали зусилля та розпочали очищувати місто від пропаганди наркотиків. Всі представники обслуговуючих підприємств обізнані, знають, в разі виникнення зразу повідомляють і нас, як департамент інфраструктури, і органи поліції, і, звісно, своєчасно їх замальовують. Лише за перший рейд по 20 вулицям Сум було зірвано понад 150 оголошень та замальовано чимало наркографіті. Нині створена інтерактивна мапа, аби відслідковувати у Сумах надписи про збут наркотичних засобів. Завдяки їй патрульні вже знають, де саме акцентувати свою увагу, працюють на виявлення таких написів у місті під час патрулювання. Також слід зазначити, що сектором взаємодії з громадськістю постійно підтримується взаємозв'язок, створюються групи з студентами, з волонтерами для того, щоб сьогодні, до речі, також такі групи будуть виходити для того, щоб знищувати такі написи і протидіяти розповсюдженню наркотиків. Спіймати на гарячому тих, хто залишає повідомлення про наркотики, не так просто, зазначають правоохоронці. Є люди, які, скажімо так, зупинялися працівниками патрульної поліції, працівниками сумського відділу поліції, у яких при собі були виявлені балончики, але нема, скажімо так, осіб, які вказували, що конкретно ці люди розміщали певні надписи на фасадах будівель домів. Тому ми, на жаль, не можемо застосувати заходи адміністративного впливу на цих осіб, тому що в суді або на адміністративній комісії, які це питання можуть розглядати, до працівників правоохоронних органів могли б виникнути питання в частині безпідставного складання певних матеріалів. З початку 2018 року на території міста все частіше фіксують випадки наркозлочинів. 26 фактів збуту наркотиків удвічі перевищують показник минулого року. Набирає обертів і продаж наркотиків через інтернет. Усвідомлюючи глибину самої проблеми, головним управлінням Національної поліції в Сумській області було запропоновано створення робочої групи, яка напрацює нову комплексну програму із вжиття заходів по боротьбі з наркозлочинністю. Зокрема, з міської ради буде делеговано два представники до цієї робочої групи задля того, аби напрацьовувати програму по боротьбі з наркозлочинністю в місті Суми. Правоохоронці просять сумчан звертати увагу на осіб, які малюють подібні графіті, і одразу телефонувати на лінію 102. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Двадцятий ювілейний фестиваль молодіжного самоврядування «Студентська республіка 2018» відгримів на Сумщині. У цьому році близько 300 представників сумських вишів ділилися досвідом громадської діяльності, обирали студентського мера і першу красуню фестивалю. Головним завданням фестивалю «Студреспубліка» є вибори студентського мера серед представників трьох сумських вишів. В цьому році боротьба була вкрай напруженою, але перемогу з величезним відривом здобула 19-річна студентка педагогічного університету Влада Репецька. Першочерговим нашим завданням зараз є це формування команди, в якій будуть представники з усіх навчальних закладів, з якою ми пізніше і поїдемо на всеукраїнський етап конкурсу «Студреспубліка». Одна представниця
прекрасної статі стала мером, ще одну обирали на конкурсі краси. Конкуренція була божевільна, всі дуже хотіли отримати саме цю корону, отримала її я. Ось, все було дуже чудово на вищому рівні. Залишилось море емоцій, море позитиву. Вже у серпні на березі Чорного моря сумчани боротимуться за посаду студентського президента під час всеукраїнського етапу фестивалю «Студентська республіка». Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Мекка для митців і культурний бренд. Таким місцем на Сумщині є Могриця. У муніципальній галереї відкрилась експозиція, присвячена відкриттю 21-го ленд-арт-симпозіуму, що відбудеться у підніжжі легендарних крейдових схилів 1 липня. Київ, Харків, Вінниця, Дніпро, Львів, Ужгород, Луцьк і Запоріжжя. Раз на рік художники ленд-арту з усієї країни роблять зупинку в Сумському районі. Митців, що входять до десятків кращих в державі, надихають мальовничі краєвиди Могриці з її крейдяними пагорбами і безкраєм небом. Все це відображено в експозиції робот учасників Всеукраїнського ленд-арт-симпозіуму «Простір Прикордоння». Багато талантів, буде відкрито ще більше, знову-таки буде великий розголос і знову-таки буде все на дуже-дуже-дуже високому рівні, тому що працюють професіонали. Простір, в якому 21 рік тому відбувся звичайний студентський пленер, нині осередок сучасного мистецтва. То, що це превратиться в таку міжнародну і українську молодіжну мекку, я, звісно, ну, представити, в общем-то, звісно, ну, не могла. Наша задача цього року, тому ми потребуємо багато кураторських груп, щоб наш ленд-арт, наш симпозіум вийшов на новий формат проведення і сказав нове слово. Це, можна сказати, фішка нашого району, і це дуже приємно, що такої заходу в Україні нема. Тільки є зимовий ленд-арт і літній. І літній проводить єдиний в Сумському районі на нашій Сумщині. Професійні дизайнери Наталя та Олег Кохани без діалогу із довкіллям Могриці свого життя давно не уявляють. І прагнуть, аби мистецтво землі набуло максимально розголосу, як це відбувається в інших країнах світу. Во всьому світі вже давно заінтересовано художниками ленд-арт. У нас в Могриці на уровне Украины уникальная вообще стационарная площадка, которой нет вообще нигде на Украине. Можно было бы не только, скажем, Могрице сделать, а можно было бы достаточно интересные произведения делать здесь. А вже незабаром вони знову дивуватимуть і вражатимуть. 1 липня у ленд-арт-столиці України митці зберуться в 21-е. Чого жителі Сумщини чекають із нетерпінням. Получається такий самобутній, інтересний, немножко сумасшедший, але дуже привлекательний вещ. Спасибо вам, ребята. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Зустрінемось на телеканалі АТВ.